Банкноти, монети або банківська картка. Невдовзі до вже звичних способів розрахунку за товари і послуги можуть додатися ще й цифрові гроші – єгривні. Єгривня – це один із прикладів такої модної зараз тенденції розвитку цифрових валют центробанків. І це буде так звана криптовалюта, яка буде існувати на блокчейні, що буде забезпечувати їй безпечність платежів і прозорість транзакцій. Тобто кожна людина зможе побачити, яка, грубо кажучи, сума була переведена на який гаманець. Однак при цьому буде зберігатися анонімність, адже нічого окрім номерів цих гаманців не буде відомо нікому. У Нацбанку наразі тестують єгривні. Вже визначили низку переваг електронних грошей. Цифрові гривні дозволять фінустанові економити на ІТ-системі, спростять фінансовий моніторинг, дозволять заощадити на інкасації, утриманні банківських відділень, обслуговуванні платіжних карток. Тут одразу є декілька питань. Перше. Наскільки ця система буде захищеною від кібератак? Друге, тому що питання до того, що усі криптовалюти, вони рекламуються як дуже захищені, однак ми кожного місяця чуємо про те, що якийсь протокол був взломаний і якісь мільйони доларів з нього були вкрадені. Друге, це питання конфіденційності, адже інформація, яка буде збиратися про гаманці, вона не буде схована у блокчейні, недоступна кожному користувачу, вона буде знаходитись десь у центральному банку. Зараз це виглядає як намагання ще більше контролювати, грубо кажучи, обіг гривні в економіці. Утім, єгривня навіть після офіційного вводу в обіг не замінить готівкових коштів, запевняють у Нацбанку. Яким способом зберігати чи витрачати гроші, вирішуватиме кожен для себе. Громадяни матимуть змогу без обмежень обирати, якою формою гривні, готівковою або безготівковою, зокрема єгривнею, здійснювати розрахунки, і їх права будуть захищені згідно із законодавством України. До того ж, зручність живих готівкових грошей українці сповна відчули після ворожих атак по енергетичних об'єктах України. Тоді цілі міста лишалися без електроенергії. Банківські термінали та банкомати не працювали. Перебої з інтернетом паралізували безготівкові перекази. Для того, щоб економіка була повністю кешлес і нам не потрібна була готівка, потрібно, щоб швидкий інтернет, який працює без яких збоїв, перепонів, там о 2-й годині ночі, щоб будь-яка бабуся у будь-якій точці України змогла перевести зі своїх грошей там і інші бабусі ці гроші. Наразі це неможливо з точки зору того, що покриття якісним інтернетом в Україні воно не повне, і забезпеченість якби інфраструктурними технологічними засобами, ми кажемо про смартфони, ми кажемо про платіжні термінали, вона також не повна. У Нацбанку наголошують, єгривні зараз це пілотний проєкт, і поки рішення про масовий випуск цифрових грошей ще не прийнято. Чи буде повноцінно введено в обіг єгривню? Відповідь на це питання у фінустанові планують дати не раніше 2025 року. Ніна Коломієць, Василь Міновщиков, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».